Рада вітати всіх на календарі 26 квітня. Якими подіями видався багатим цей день, дізнаєтеся сьогодні у вечірньому випуску програми «Час», тож далі про таке. Трагічна річниця, вшанування пам'яті, наслідки аварії, реанімація після ДТП. Справа Калманів, речові докази у суді, бойкот прокурору, мітинг проти Володимира Янка. Закрили, не розпочавши, сесія без кворуму, пільговики без пільг, платний проїзд. Секрет довголіття, як прожити 102 роки, великодня писанка, змагання за першість. Сьогодні, 26 квітня, відзначається трагічна річниця Чорнобильської катастрофи. Минуло 30 років після жахливої аварії на ЧАЕС. Це найбільша ядерно-техногенна катастрофа у світі, що сталася у 1986 році. Під час планового відключення реактора, що тривало 20 секунд, різко стрибнула напруга у четвертому енергоблоці атомної електростанції, в результаті чого стався тепловий вибух, що призвів до жахливих наслідків. Аварія призвела до радіоактивного зараження у радіусі 30 кілометрів. Забруднена територія площею майже 160 тисяч квадратних кілометрів. Постраждали північна частина України, Білорусь і захід Росії. Відразу ж після катастрофи загинула 31 людина, а 600 тисяч ліквідаторів, які брали участь у гасінні пожеж і розчищенні, отримали високі дози радіації. Аби вшанувати подвиг учасників та ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, небайдужі мукачівці зібралися біля меморіалу жертвам трагедії на вулиці Ярослава Мудрого. Там були і мої колеги, тож далі більше. Поминальною панахидою за жертвами атомного лиха розпочався мітинг-реквієм, присвячений 30-й річниці Чорнобильської трагедії. Разом зі служителями церкви молилися близько 100 небайдужих, які прийшли віддати честь подвигу чорнобильців. Це не просто календарна дата, це символ, наповнений гіркотою подій. Дата, яка розділила наше життя до і після Чорнобиля. Ще й досі рани не загоїлись після цієї страшної катастрофи. Із понад 3 200 000 зареєстрованих постраждалих від аварій на ЧАЕС у 1992 році на сьогодні залишилося 2 100 000 чорнобильців. Я б хотів закликати кожного із нас, і владу, і громаду, і всіх живущих, до терпіння, порозуміння, взаємодопомоги, щоб у наших душах ніколи не закралася чорнобильська іржа. У Мукачеві на сьогодні проживає 623 постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, 258 учасників ліквідації, з них 44 інваліди, 167 потерпілих, 122 дітей та 32 вдови. Життя продовжалося, треба було жити далі, треба було ставити на ноги дітей, треба давати, як кажуть, дати їм кусок хліба. Не було вже на кого опертись, не було глави сім'ї. Не було підтримки ні моральної, ні матеріальної. Зі сторони держави, на жаль, теж для нас практично ніякої підтримки не було і на сьогоднішній день теж немає. Єдине, що нам залишилося, це комунальні послуги. Чорнобильці кажуть, нелегко їм зараз живеться. Крім урочистостей, хотіли б більше матеріальної підтримки з боку держави. Половина їх є, не є, тому що у них хворі. Тому що не можна прийти. Ліки раніше давали ще, коли там по Чорнобилю санаторії, а тепер нічого не дають. Немає грошей. Зі сльозами на очах та сумом у серці небайдужі мукачівці поклали квіти та вінки до пам'ятного знаку «Дзвони Чорнобиля». Ці люди теж загинули, рятуючи від оцієї страшної катастрофи інших людей, дітей. Правда, і тому вшановувати їх пам'ять обов'язково. І не можна забувати цих людей. Тут тільки той, хто піде на плечах, усі нещастя зможе пережити. Тривожні дзвони Чорнобиля. Під такою назвою прийшов у Мукачівській райраді вечір реквієм, присвячений 30-й річниці Чорнобильської трагедії. Традиційно почали з молитви за жертвами атомного пекла. До слова, 100 з них – жителі Мукачівщини. Христе Боже, наші тобі славу силаю, до визначання Отце, присвяти пливі животворящими духом. До учасників заходу звернувся голова Мукачівської районної ради Іван Михайло, який підкреслив неоцінимий вклад кожного ліквідатора у загальну справу порятунку країни. Ми прийшли і впитували в себе ту страшну атомну біду,
яка і по сьогоднішній день поряд із нами. Вже казали, що дійсно, скільки ще прийде років, тисячоліть, століть, щоб вивчити це питання досконало. Ви тоді йшли, я ще раз повторюсь, мужньо відстоювати те, що вас просила держава. Спогадами про страшні події 30-літньої давнини поділилися очевидці атомної катастрофи. Йдемо до врача ліки виписувати, і тут то тих немає лік, то тих немає лік. Ну, дуже тяжко з ліками. Звісно, держава повинна брати було на себе. Учасників ліквідації аварії на ЧАЕС у свій час був прийнятий закон України, у якому було біля 80 пунктів, які виконувалися дословно. Їх закон України голосив про те, що ніхто не має права відмінити у меншу частину. Ми, як чорнобильці, надіялися на те, що дійсно воно так буде. На знак глибокої пошани та з нагоди 30-ї річниці ліквідаторів аварії на ЧАЕС нагородили грамотами та нагрудними знаками від Мукачівської РДА та Мукачівської райради. Духовною складовою вечора реквіюму «Тривожні дзвони Чорнобиля» стала демонстрація документальних кадрів та виступи творчих колективів Мукачівщини. Не забули про героїв Чорнобиля і в обласному центрі. Тут вшанували пам'ять загиблих та нагородили ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Місто повне життя, дитячого сміху, радості, а через годину – паніка та розпач. Минуло 30 років з моменту чи не найстрашнішої катастрофи людства. Чимало людей залишили там, у зоні відчуження, не тільки своє майно та спогади, а й здоров'я. Три місяці в зоні відчуження через рік після аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні більшість із тих, хто пробув разом із паном Володимиром в зоні радіації, вже нема в живих. Його здоров'я теж бажає кращого. Страшні спогади залишились в пам'яті чоловіка. Час від часу вони стискають серце, розповідає він. Місто було напівпорожнє. Стояв так званий штаб ООГО, ми так між собою назвали, об'єднаний штаб гражданської оборони. Був покинуті будинки. Три місяці я там був загально. Ну, важко сказати, що я думаю, що на кожному воно якось відбилося на здоров'я. Ну, от я ніколи не ходив з паличкою, тепер вже можу ходити. Тоді за кілька днів було евакуйовано сотні тисяч людей, такого світова історія ще не знала. А скільки загинуло, знає хіба що земля. За три дні після катастрофи ургентно рятував постраждалих в зоні Закарпатський медик Іван Курах. Надивився тоді чимало, початківець лікар-хірург. В тому місці, де був пан Іван, достатньо було години. Проте пробув 8 днів, рятував життя, а далі протягом місяця в реанімації медики з Києва рятували його. Було дуже багато травм і було дуже багато опіків. Ми тоді ще не віддавалися отчоту, що це трапилося. Все дуже досить робилося скритно. Медичне забезпечення було 100% для всіх. Ми надавали першу невідкладну допомогу і або машинами, або вертольотом відправляли на Київ. Я попав у реанімацію в Києві. Сьогодні, як і пан Володимир, лікар отримав нагороду за ті дні за те, що ризикував життям. Йому присвоїли чергове військове звання полковника. Такі ж погони отримав і Василь Скрип. Він свого часу теж пробув у зоні радіації майже місяць, як лікар не жалкує. Адже врятував чимало життів, проте як депутат обласної ради стурбований, адже нічого не може зробити, аби ті люди, які віддали своє життя, були забезпечені допомогою від держави, як належить. Багатьох нас вже немає. Як правило, всі страждають, всі хворі. Якщо говорити про те, як про нас піклуються, то, на превеликий жаль, ми знаємо, що і закон про пільги ветований президентом, і багато пільг знято, і мені здається, що на сьогоднішній день є інші біди. За 30 років в нас прийшли, помінялися трохи пріоритети, в нас проходить антитуристична операція, в нас дійсно ми бідно, в нас війна. Але мені здається, що забувати тих людей, які не жаліли свого здоров'я, на благо держави і по великому рахунку цілого світу не стоїть забувати. Хоч минуло вже 30 років з моменту найбільшої катастрофи людства, та жителі краю пам'ятають. Як пам'ятає пан Володимир, ті три страшні місяці його життя. Звертається до молодого покоління зі словами. Не дай Боже, такого більше ніколи. Щоб на їхню долю такі події не припали ніколи. І на долю їх дітей, внуків, правнуків.
тому що ніхто достовірно не знає, які насправді будуть наслідки цього всього, а хорошого буде мало. До нашої редакції надійшла відповідь на запит до Державної служби геології та надр України щодо дозволу на видобуток кам'яної солі у Солотвині, що на сесії обласної ради планували надати для ТОВ СПА «Спелеоцентр». В обласній раді повідомили, на засіданні обласної сесії вирішили відмовити у наданні погодження для згаданого товариства на користування надрами задля видобутку солі у зоні екологічної катастрофи. На попередніх сесіях це питання теж не розглядали. Від Державної служби геології та надр України ми отримали наступну відповідь. ТОВ СПА «Спелеоцентр» надало до Держслужби геології та надр заяву із доданими щодо неї документами на отримання спеціального дозволу на користування надрами у Солотвинському родовищі. Враховуючи те, що комплектність документів не відповідала порядку надання спеціальних дозволів, Служба геології та надр України повернула підприємству заяву. Нагадаю, напередодні сесії обласної ради 5 квітня журналісти М-студіо оприлюднили інформацію про те, що вказаному товариству хочуть надати дозвіл на видобування кам'яної солі, про що був опублікований відповідний проект на сайті обласної ради. Виникає питання, чому такий проект рішення все-таки потрапив на розгляд обласних обранців за підписом голови обласної ради і мав усі шанси бути проголосованим. Якби його ухвалили, у Солотвині, де утворюється провалля, почали б знову видобувати кам'яну сіль. У Перечині перевернувся лісовоз із кругляком. Як повідомляють активісти, що оприлюднили ці фото у соцмережі Facebook, вантажівка не змогла об'їхати автомобіль «Москвич-пікап «Пиріжок». Відтак зіткнулася із авто, що їхало назустріч, з'їхала у кювет, обірвавши лінії електропостачання. Мої колеги працювали на місці ДТП, тож більше інформації про обставини аварії у наступних випусках новин. Вчора ми вже повідомляли про жахливу аварію, що сталася у Тячівському районі неподалік від селища Буштино. БМВ на великій швидкості злетіла з дороги. Відтак четверо хлопців опинилися у лікарні. Мої колеги поспілкувалися із лікарями Тячівської районної лікарні, які відзначили, що стан потерпілих важкий. Один із учасників аварії і досі без свідомості. Серед них один важко хворий, який зразу був заінтубований, і він зараз знаходиться без свідомості на апараті штучної вентиляції легень. Троє інших учасників ДТП у травматологічному відділенні лікарні. Черепно-мозкові травми, забійна рана голови один, другий закрита черепно-мозкова струс головного мозку, травма колінного суглобу, гематроз, і третій хворий опік правого стегна, гомілки і черепно-мозкова травма від вихлопної труби. У Мукачівському міськрайонному суді тривало чергове засідання у справі вбивства молодого рома самопроголошеним бароном Калманом Лакаташем та його сином Калманом Олегом. Цього разу показували речові докази, що проходять у справі, а також автомат, з якого останній, ймовірно, застрелив хлопця. На судовому засіданні побували і мої колеги, тож деталі далі у сюжеті. У цій резонансній справі, яка тягнеться вже більше півроку, відбулось понад 5 засідань суду, де було прийнято рішення залишити підозрюваних під вартою на весь період судового процесу. За весь цей час було опитано з десяток свідків та потерпілих. Наш канал слідкував майже за кожним засіданням. Сьогодні представили речові докази – зброю, яка приходить за матеріалами справи. Що мені тишина? Справа затягується через велику кількість свідків, які розмовляють угорською мовою та з якими постійно працює перекладач. На черговому засіданні експерт показав автомат, з якого, ймовірно, і був застрелений молодий ром. Також два пістолети і один револьвер. У залі суду також був представник свідка, який вже в черговий раз не змогла прийти на засідання. Причина – вона знаходиться на заробітках. Тому представник просить перекласти розгляд справи. Так чи інакше треба надати цю норму. Судді це не кого вбили. Я прошу, Марти може побачити судді, яке проходить дебати по цій справі. Я прошу все ж таки надати можливість забезпечити, як відкласти дебати, в тому числі прокурор надати підготуватися до цього.
такою пропозицією також звернувся і новий прокурор, який зараз буде вести цю справу. Причина – прокурор, який був на попередніх засіданнях, перебуває зараз на іншій справі у іншому суді. А наразі матеріалів справи багато, тому новому прокуророві треба ознайомитись з ними. Вказано кримінальне провадження суттєве, фактично процесуальне керівництво і кримінальне провадження здійснено інші процесуальні керівники, спасибо суданату можливість для виконання. Колегія суддів прийняла рішення. Протягом 2 годин прокурор має ознайомитись із матеріалами справи, а представнику свідка привезти у зал суду. Засідання розпочалось і досить швидко закінчилось. Вже традиційно під будівлею суду зібрались небайдужі роми, які вимагають покарати підозрюваних у вбивстві. Роми занепокоєні, адже бояться, що рішення можуть прийняти необ'єктивно. Ми й надалі будемо слідкувати за всіма засіданнями та подіями, які відбуваються довкола цієї події. Наразі суд відмовляє від будь-яких коментарів по цій справі, посилаючись на те, що триває судове розслідування. Судові дебати відбудуться завтра вже о 9:30. В Ужгороді активісти вимагали відставки прокурора Янка і відправили його у небо на повітряних кульках символічно. Сьогодні в обласному центрі відбувся мітинг біля обласної прокуратури. У першу чергу громадськість звинувачує Володимира Янка у кришуванні корупції та ігноруванні багатьох кримінальних проваджень. А тому вимагають скласти повноваження головного прокурора області. Корупція у вогні гори, кричать ужгородські активісти, які відверто обурені роботою головного прокурора області. Основне, чим пояснюють мітинг активісти, це понад 60 кримінальних проваджень, які, за словами тих же активістів, не розслідуються прокуратурою. До всього списку активісти додають ще й так зване кришування окремих корупціонерів. Ження навіть не розпочато за під мафами під Занковецькі, незаконні рішення судів, приватизовані земельні ділянки. Кримінальне провадження навіть не розпочато. Слідство триває більше 1, 2 і 3 років. Процесуальне керівництво майже не здійснюється. Тобто прокуратура повністю бездіяльний орган. Більше того, займається кришуванням окремих корупціонерів, де може бути пред'явлена підозра. Так по кардіодиспансеру, так по Ужгородській міській раді чітко закривалися корупційні справи. Перший заступник прокурора області Володимира Янка Іван Шимон спростовує обвинувачення активістів та запевняє, всі кримінальні провадження на контролі, як у Володимира Янка, так і в нього. Власне, ті справи, які вже закриті, погоджені із судом. Ряд громадських діячів, активістів не завжди погоджуються із рішеннями, які приймають органи місцевого самоврядування і органи влади. Всі кримінальні провадження, які на сьогоднішній день розслідуються, є контрольними і перебувають на контролі. Ряд кримінальних проваджень на сьогоднішній день є вже закритими за відсутністю складу злочину. Із цих кримінальних проваджень, які є закриті, по 5 є рішення суду, з якими суди погодились. Також активісти запевняють, самі неодноразово приносили звернення щодо багатьох справ, але відповідної реакції прокуратури не побачили. З чим заступник головного прокурора не погоджується. Це ряд земельних справ, значить, по Ужгородській міській раді, по генплану, по газу, корупційні справи по кардіодиспансеру, по закупівлям, коли підозру не пред'явлено головним лікарям. Це ряд справ по ЧОПу, справа по Ужгородмаркету, по Кирпічці, яка так само не розслідується. Тобто прокуратура не виконує функцію превентивну притягнення злочинців до кримінальної відповідальності. Ви відреагували на наше звернення чи ні? Відреагували. Єдиний реєстр судових розслідувань внесено в відомості і розпочато кримінальне провадження. Проводяться слідчі дії. Рішення не приймаються, які висять вже багато місяців на розгляді. І це неправильно з моєї точки зору. Я прийшов з друзями підтримати цей мітинг, щоб зняли його. А ви знаєте, за які рішення йде мова? Там цілий список, я не пам'ятаю всього. Ну, 1-2. Але списки великі. Ні, не пам'ятаю. Я особисто приходила в прокуратуру по своєму питанню, то мені відповіли, що на накладений мораторій, ніяких перевірок, ніяких вони не мають права робити. І для чого вони тоді тут сидять? Це моя особиста пенсійна справа. Мені треба було, там незаконні в мене були відрахування, вияснити, вони не мають права йти перевіряти. Безпорядки ті, що чиняться у нашому місті, зокрема у міській раді, у водоканалі, тарифи піднімаються, ніхто це не контролює. Проводяться громадські слухання, на це все ігнорується. Ми своїми силами проводимо незалежний аудит. Міська рада натоплювала, правоохоронні органи натоплювали. Вони тут нічого не хочуть признавати. Знову ці махінації із генпланом.
з замінуванням постійним. Місяць такий термін дають громадські активісти, щоб головний прокурор Закарпаття Володимир Янко пішов з посади. Інакше обіцяють влаштувати більш масштабний мітинг, до того ж радикальніший. Зокрема, із спалюванням автомобільних покришок просто перед вікнами прокуратури. У Виноградові позачергова сесія районної ради не відбулася. Через відсутність потрібної кількості депутатів кворуму не було, тож сесію закрили, не розпочавши. Чому, розкажуть наші журналісти. На позачерговій сесії районної ради 7-го скликання мали розглянути два питання – стосовно внесення змін до районного бюджету та вилучення з балансу районної лікарні комплексу будівель та споруд. Проте сесія не відбулася. Сьогодні у нас присутні з 36 депутатів 17. Тобто з мінімальною необхідною кількістю для кворуму необхідно 19 депутатів. Отже, кворуму немає. Така ситуація не є дивною. За словами депутата районної ради Юдіти Петеї, котра також не прийшла на сесію, депутати просто не визнають такий підхід до роботи районної ради. Ведеться непонятна, яка робота в лапках, тому що ділиться все за кулуарами, за закритими дверима, воно не обсуждається, на публіку не виноситься, а тільки ставиться перед фактом уже на сесії. Таке ми не признаємо і вважаємо, що це є взагалі антигуманним підходом, тим паче, що самі всі переконалися в тому на останній сесії, нас абсолютно не хотіли почути, навіть слова нам не давали. Як каже Юдіта Петеї, робота районної ради зараз спрямована лише на обслуговування інтересів кількох людей. Дійсно важливі рішення обходять стороною. У грудні місяці і потім повторили в січні місяці клопотання єдиного центру відносно харчування, безплатного харчування діток Виноградівського району. На це не було ніякої реакції. До сьогоднішнього дня це питання не вирішилося. Однозначно, що це дало величезний мінус і відчуття всіх депутатів, тому що якщо таке питання життєво важливо не вирішується, а вирішуються свої кулуарні всякі незрозумілі для нас питання, вони вирішують, а то, що саме основне, на те навіть не звернули увагу, це однозначно, що дало величезний негативний резонанс для району і для нас всіх. Депутати вимагають кардинально поміняти політику, яка зараз ведеться у районній раді, адже це може призвести до розладу і район почне занепадати. Кожен депутат несе відповідальність за себе і кожен депутат робить висновки уже з того, що відбувалося до цього часу. Але якщо не проводяться комісії, не проводяться зустрічі, я повторюю, не проводяться із тими же головами сільських рад разом і разом із депутатським корпусом для того, щоб вирішити всі важливі, життєво важливі питання для району, до тих пір і не буде, я так вважаю, порозуміння. Уряд залишив пільговиків без пільг. Так, на Хущині пільгове перевезення пасажирів не здійснюють, бо кошти у державному бюджеті на це не передбачили, а місцевий мізерний і додаткові витрати для нього, за словами місцевої влади, не посильні. Тож пільговики, які ще торік їздили безкоштовно, зараз змушені платити повну ціну за проїзд, як і решта населення. У Хуському районі, як в принципі усюди в Україні, з початку року відбулися зміни, які навряд чи покращили життя народу. У державному бюджеті урядовці не передбачили видатки на компенсацію за перевезення пасажирів пільгової категорії. Таке право надали місцевим радам, які в свою чергу не мають коштів, щоб компенсувати перевізникам додаткові витрати. На адресу Хуської райдержадміністрації прийшов лист з облдержадміністрації, з обласної ради вишукувати кошти у місцевому бюджеті. А нами, управлінням соцзахисту, готуються пропозиції з цього питання. Відтак торік пільговики їздили громадським транспортом безкоштовно. Наразі ж змушені платити повну ціну за проїзд. Раніше ми їздили по вівторкам і п'ятницям безкоштовно, а ветерани праці їздили щодня безкоштовно. А тепер от з 15 лютого відмінили зовсім всякий безплатний проїзд, тобто всі їдуть зі свій кошти. Куди ви прямуєте? У Вишково. У Вишково. Скільки обходиться дорога?
туди і назад 20 гривень. Я в Стеблів поїду. 16 гривень туди та й 8 туди, 8 обратно. Я раз в місяць їжджу в хост. В хост раз у місяць? Звідки? Вишка. Скільки платите за проїзд тепер? 10 гривень. 10 в одну сторону? Ну, пойду 10 туди. А раніше? Так, да, раніше. Так, гривень, казав, вівторок, п'ятниця безплатно. Самі оплачуємо. Тако нам вкладати, де лише ми. Ви в Бронівці маєте, да. Так? А скільки обходиться проїзд в одну сторону? Зараз 6 гривень. А раніше їздили безкоштовно? Пенсіонери безкоштовно та й льготники. А зараз ні, 2 дні було, що можна їхати. Пенсіонери за віком, учасники та діти війни, ветерани праці відверто обурені і висловлюють невдоволення таким станом речей. Адже і так в Україні народ виживає, а не живе. Не лише перевезення пільгових категорій автомобільним транспортом є проблемним. Справа в тому, що з субвенції державного бюджету в попередні роки з цієї субвенції фінансувалося і перевезення залізничним транспортом, і фінансувався проїзд чорнобильцями різних категорій один раз у рік безкоштовно. Наразі лише у Хуському районі потреба складає понад 3,5 мільйони гривень. Це враховуючи і минулорічну заборгованість компенсацій перевізникам за проїзд пільговиків, що складає майже 500 000. Є правова колізія, правова проблема, тому що погасити заборгованість за рахунок місцевого бюджету, а заборгованість виникла по коштам державного бюджету, субвенції з державного бюджету, на сьогоднішній день питання законодавчо не врегульовано. Тобто зробили, ну, російським словом, заложниками ситуації управління соцзахисту. По моїй інформації, тільки деяку суму, точно зараз сказати не можу, виділила міська влада Ужгорода на пільгове перевезення. Решта все сьогодні ні обласна влада, ні центральні органи влади не виділили нічого на пільгове перевезення. Але, на мою думку, це пряме порушення конституційних прав тих громадян, які мають право на пільгове перевезення. І перевізники зобов'язані згідно Конституції, возити наших пільговиків. Влада центральна не реагує на звернення обласних депутатів, районних депутатів. І на Хущині сьогодні пільгові перевезення не здійснюються. Василь Губаль каже, що неодноразово обласні депутати зверталися до уряду з проханням виділити кошти з державної казни на пільгове перевезення пасажирів або ж спрямувати цільові кошти особисто пільговикам, як надбавку до пенсії. У Нижній Апші на Тячівщині палала будівля школи. Сьогодні зранку до оперативно-рятувальної служби Закарпаття надійшло повідомлення про пожежу у Нижньоапшинській ЗОШ. На момент приїзду вогнеборців полум'я повністю охопило приміщення класу. Локалізували загорання 3 одиниці техніки і 10 чоловік особового складу. Травмованих та загиблих немає. Причину виникнення пожежі з'ясовують правоохоронні органи. Полум'я знищило майно у кабінеті літератури та пошкодило вікна на 3-му поверсі споруди і покрівлю на площі 6 квадратних метрів, повідомляють у управлінні ДСНС України в Закарпатській області. Українці зможуть отримувати довготермінові візи у Румунію безкоштовно. Відповідно, міжурядову угоду, що це передбачатиме, мають підписати вже у травні під час відкриття консульства Румунії в селищі Солотвино, що на Тячівщині. Про це йшлося, зокрема, під час офіційного візиту президента України до Румунії, що відбувся минулого тижня. Слід зауважити, що Румунія хоч і є членом ЄС, але не входить у шенгенську зону. Між тим, у 2014 році Румунія внесла зміни до законодавства, згідно з якими стало можливим в'їжджати на територію Румунії вільно за наявності шенгенської візи або дозволу на проживання у будь-якій країні шенгенської зони без потреби оформляти окрему румунську візу. До того часу Румунія дозволяла тільки 5-денний транзит країною без візи. Як прожити понад століття? На це питання з власного досвіду знає відповідь житель селища Тересва Юрій Васильович Петровці, який 25 квітня відсвяткував свої славні 102 роки.
Вітання з нагоди такої поважної дати іменинник раду приймав удома, в гарному настрої, серед найближчих людей. Зі святом найстарішого жителя селища вітали рідні і односельці. Вітання Юрію Петровцію передав і народний депутат України Василь Петьовка. Мої колеги поспілкувалися з іменинником і довідалися секрети його довголіття. Зі щирими побажаннями і зиченнями міцного здоров'я, щастя та благополуччя вручили подарунок іменинникові від імені народного депутата України Василя Петьовки, помічники Михайло Штивко та Степан Тулайдан. Потужний пилосос стане у пригоді великій родині дідуся. Здоров'я вам, щастя і ще дякую дожити до слідуючого року. Знали мою году желаю теж. 102. Дякую. Без уваги не залишились і дев'ятеро правнуків старожила. Її гості порадували солодощами. Дякую. Іменинник щиро дякував і бажав візитерам прожити стільки ж, скільки судилося йому, і навіть більше. До свого віку Юрій Васильович ставиться по-філософськи. Каже, завжди пам'ятає приказку: гадка за морем, а смерть за вухом. Що я можу знати? Я хтось би думав, що я прожив тільки, що я не мог умерти. 10 разів мог їм умерти. Благодаря Чудовищу війні Америка випустила перший раз пенициллін, скатомицин. Уже люди стали не вмирати на туберкульоз. За плечима у іменинника довге і нелегке життя. Розповідає, в молодості важко працював на Тарасвянському доку. Потім 25 років на Ущернянській вузькоколійці. Перейшов на залізну дорогу, та там бачили 5 років мод робив. А далі в 5 пішов на пенсію вже, там пенсіонером ще 18 років поробив назад на доку. Ну, у якому? У 89-му нас усіх пенсіонерів і зволів. Згадав Юрій Васильович, як у 40-ві прихистив місцевих євреїв, яким вдалося уникнути концтабору. Тоді вони наказали своїм дітям допомагати родині Тарасвянця. З тих пір вдячні нащадки тієї родини щороку навідують пана Юрія з подарунками. Упродовж 70 років поруч із чоловіком була дружина Анна, яка 6 років тому померла, коли їй було 87. Разом вони збудували будинок, виховали сина і доньку. Син Юрія Петровці, який був лікарем, на жаль, теж відійшов у вічність. Зараз дідусь мешкає з родиною онука та тішиться 9 правнукам. У діда двоє. Старший син мав теж вищу освіту, він був хорошим хірургом, а донька – учитель англійської мови. Внуків має двоє, а правнуків 9. Все життя дідусь слідував настанові – не пити і не палити, каже Тетяна Косенко, дружина онука Юрія Васильовича. Додає, певно, тому і прожив таке життя. Дідушка не є капризний, він у нас взагалі молодець. І він такий, ну, є в ньому щось таке, що він там казав, що це мені не подобається, чи того я не хочу, чи щось там якийсь там. Він такий в нас безпроблемний, як би казати. На питання, що треба робити, щоб дожити до 100 років і більше, Юрій Петровці у відповідь посміхається. Жити чесно та берегти здоров'я. Майстер-клас «Великодня писанка». Під такою назвою пройшов благодійний захід у селі Великі Лучки, що на Мукачівщині. Діти мали змогу позмагатися у різноманітних конкурсах та підготуватися до свята Великодня. Детальніше дивіться у сюжеті. Благодійний захід, приурочений до свята Великодня, пройшов у рамках допомоги дітям-сиротам. На святі зібрала чимала кількість конкурсантів з різних куточків району. Відповідно, і виготовляли писанки у різноманітних техніках. Мені подобається робити всякі заготовки з квілінга. Я їх зображую чи на яйцях, чи на папірі. Роблю всякі аплікації. Мені все подобається. Я взяла участь в конкурсі «Легенди Карпат». Це діти зображували на своїх малюнках легенди наших Карпат. Я зобразила легенду про Ілону Зріні та Імре Текелі. Цей захід, по-перше, організувала Великолучківська дитяча школа мистецтва. Ідея пішла від нас. І задіяні школи і взагалі заклади Мукачівського району. Це загальноосвітні школи,
перших, других і перших, третіх ступенів села Великі Лучки. Це дитячі навчальні заклади. Перший, другий – це районний центр дитячої та юнацької творчості, районна дитяча бібліотека. Подібний захід в селі проводять не вперше. Однак таку кількість гостей перед Великодні свято ще не бачило. Селяни з захопленням спостерігають не тільки за роботою маленьких художників, а й за творчими виступами інших вихованців дитячої школи мистецтв. Дітки, як бачимо, прийшли, всі працюють, закуплено писаночки, закуплено фарби для них. Тобто, хто навіть прийшов без інструмента, без писаночки, тобто вже буде мати з чим працювати, щоб до кінця майстер-класу показати якийсь результат своєї роботи, праці. І за майбутній тиждень до Великодня, до Пасхи, вже будуть мати можливість намалювати вже вдома гарну, красиву писаночку. За старанністю всім учасникам організатори подарували великий торт у формі писанки, а найкращі роботи пообіцяли відзначити окремими подарунками. І наостанок нагадаємо, що телеканал М-Студіо та радіо Закарпаття ФМ відкрили телефон довіри. Якщо вас дістали корупційні схеми, ви хочете про них розповісти і надати їм розголосу та отримати відповіді на ті чи інші питання, дзвоніть нам за телефоном довіри 067 311 72 77, пишіть на електронну адресу, яку ви бачите на телеекрані. Таким видався 26-й день квітня. Дякую за те, що залишалися разом із нами. Не перемикайтеся, адже у нас все тільки найкраще і тільки для вас.